В галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили відкрилася виставка «Два контрасти». Автори експозиції – два миколаївські художники, які пишуть в абсолютно різних стилях. Ініціатори заходу – сюрреаліст Олександр Авдієв та імпресіоніст Світлана Стасюк. Олександр Авдієв – художник-аматор, за фахом дизайнер інтер'єрів. Живописом захопився давно, але повноцінно займатися своїм хобі не було вільного часу. Тепер його набагато більше. Часто пише роботи ночами, та й більшість сюжетів, які згодом втілює на полотнах, також народжуються вночі. Картина Олександра філософська, художник міркує про світи та цивілізації. Є роботи, які створювались близько 10 років. У меня почти каждая работа начинается, я начинаю наносить определенную мысль на холст, а потом переписываю. Мне не нравится первоначальный вариант, и почти у каждой работы снизу еще один вариант. Это же все символы, каждый предмет – это символ чего-то. То есть тут и работы загадки, то есть я многим своим друзьям как бы задаю загадку, они неделями ее отгадывают. 15 робіт Олександра, які він представив в експозиції, не вистачило, аби заповнити всю виставкову залу. Тому у нього виникла ідея запросити до участі іншого, професійного художника. Вибір абсолютно випадково пав на Світлану Стасюк. Два майстри, два абсолютно різні стилі живопису, два контрасти. Світлана, на відміну від Олександра, пише зрозумілі всім речі – теплі, світлі, затишні й домашні. Вона імпресіоніст, але впевнена, сучасний художник має експериментувати. Кілька її картин, експериментів є і в цій експозиції. Поясковий ескіз «Большой прав» написано на тонірованому холсті, використовано мастихін, кисть, лісіровочна техніка і написано буквально за 15-20 хвилин. Робота обох художників дійсно складають контраст, втім сама експозиція вийшла гармонійною і цікавою. Подивитися роботи Світлани Стасюк та Олександра Авдієва в галереї Чорноморського державного університету можна буде ще до кінця квітня. Марія Савицька, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.